хочемо поговорити про те, що таке легітимність, про яку постійно останнім часом почали говорити і в контексті виборів президента України, які очевидно не відбудуться, і в контексті виборів президента Росії, точніше виборів Путіна, які очевидно відбудуться. І для цього ми запросили пана Миколу Томенко, кандидата історичних наук, доктора політичних наук, професора, громадсько-політичного діяча і нашого блогера, нашого колегу-блогера. Посилання на його YouTube є в описі відео. Питання надзвичайно політичне і філософське. Пане Миколо, вітаємо вас у нас в ефірі. Вітаємо, пане Миколо. Це взагалі дуже цікава тема про легітимність. Взагалі, що це таке? Це ж не завжди юридичний термін, оскільки, ну, наприклад, згадаємо 2004 рік, коли юридично в другому турі переміг Янукович, але легітимності не отримав. Відповідно, після помаранчевої революції третього туру президентом, ледь не сказав, Сполучених Штатів України став Віктор Ющенко. З іншого боку, подивимося на будь-якого диктатора, далеко не всі вони проводять вибори, навіть більше, далеко не всі вони займають якусь там посаду президента чи керівника держави, але всі розуміють, що легітимний правитель саме він. То, відповідно, що таке легітимність? Бачите, є кілька вимірів легітимності. Є суспільна легітимність, є права легітимність. І коли йдеться про ситуацію з виборами тоді 2004 року і помаранчеву революцію, тоді ситуація виглядала наступним чином, що за результатами другого туру виборів ми мали результати екзит-пола, де мали результати, де суспільство сказало, що воно більшість голосувало за Ющенка, меншість за Януковича. Ми мали настрої суспільства по соціології по рівню довіри одному чи іншому, і ми мали серйозні докази тотальної фальсифікації, які були від низового рівня, особливо на сході України, завершуючи ситуацію в Центральній виборчій комісії. Тому тоді оцей конфлікт між суспільною нелегітимністю і ніби правою легітимністю частковою, бо Ківалов тоді, як голова Центральної виборчої комісії, оголосив Януковича президентом. Але суспільство не погодилось цим результатом. І як суспільство діяло, і політики, на мою думку, абсолютно адекватно. Вони звернулися до Верховного суду, як вищої інституції судової України. Верховний суд розглянув це питання і ухвалив рішення визнати незаконними результати другого вибору та призначити нові вибори, так званий третій тур. Тобто була створена ситуація, коли суспільна нелегітимність перейшла в праву нелегітимність і був запропонований альтернативний шлях, як вийти з ситуації. Щоправда, вам скажу, що після того були внесені зміни до законодавства і на сьогоднішній день в правовому сенсі фактично перевиборів майже неможливо провести. Були прецеденти, наприклад, коли за результатами виборів 2010 року Тимошенко оскаржувала результат виборів, коли Янукович уже переміг, умовно, що знову. І тоді Верховний суд фактично, можна сказати, не розглядав, бо він тільки взяв до розгляду і перша позиція – ну, вони вважали, що розрив є достатньо великий. Це теж варіант важливий. Якщо це йдеться про розрив там в 10% чи там відсоток і так далі. Розрив достатньо був великий. І друга позиція була пов'язана з тим, що вже в законодавстві України була відсутня норма. І таким чином про можливість скасування результатів виборів. Таким чином сьогодні, якщо говорити про всі наступні президентські вибори, то йдеться про те, що ми можемо лише апелювати емоційно до так званого принципу суспільної нелегітимності. Ми можемо сказати, що, умовно кажучи, там 70% чи 80% не довіряє там президенту, якщо така ситуація є. Да? Довіряє дуже мало, і от виникла ситуація суспільної нелегітимності. Або, скажімо, розпочата процедура імпічменту президенту чи якісь інші посадові особи. Це в Америці це так зване
значить, є термін кривої кульгавої качки. Та, що, значить, ви, як президент, дискредитований, ви на посаді, але втратили суспільну легітимність. Але все рівно в правовому сенсі ви не втрачаєте посаду, бо, наприклад, процедура імпічменту не завершила, і до нових виборів ви залишаєтесь на посаді. Значить, як на мене, дивіться, ця історія все-таки закинута з Росії про легітимність. І от я дивився на першому етапі, коли телеграм-канали, в основному це якби медведчуківсько-путінська група почала апелювати до історії, що, мовляв, у травні, значить, у нас станеться історія, що президент у нас нелегітимний, і оця нелегітимність президента повинна якось розв'язатися. Тобто, як розв'язатися? Наприклад, деякі люди, до речі, які займали серйозні посади, керували ледь не «Слугою народу», значить, я сьогодні в опозиції до «Слуги народу», да, які раніше обслуговували партію регіонів, кажуть цікаві речі. Ну, втрачає легітимність президент правову, значить, і буде виконувати обов'язки голова Верховної Ради. Я хочу зараз вам абсолютно чітко сказати, що це абсолютна несенітниця. І я вважаю, що це взагалі шкідництво, така ідея. Тому що Конституція наша в розділі «Президент України» дуже чітко розписує ситуацію і уявить собі, значить, ну зараз давайте теоретично, я не про Конституцію скажу. От, наприклад, там 21 травня, чи якого там кажуть, да, виконуючим обов'язки президента стає Стефанчук, голова Верховної Ради. Ну перше, Стефанчука, щоб ви розуміли, повна довіра сьогодні складає десь 5%, у Зеленського 30%. При всій критиці, хоч я не великий його прихильник, да, значить, якщо загальну суму довіри і недовіри, то у Стефанчука це мінус, тобто кількість, що йому довіряє, менше, ніж кількість довіряє, у Зеленського це, ну, великий плюс. Тепер найважливіше, що вам треба сказати і всім ідеологам того, що Стефанчук повинен бути у нас тимчасовим президентом, я хочу сказати, що вони прочитали найстрашнішу для України, на мою думку, статтю Конституції, статтю 113. Стаття 113 говорить, що в разі дострокового припинення повноважень президента, відповідно до статей таких-то, то виконання обов'язків президента на період обрання і вступу на пост нового президента покладається на голову Верховної Ради. Але це перша частина, так мати, цієї історії. Друга частина, найважливіша. Голова Верховної Ради України в період виконання своїх повноважень президента цим повноважень не може здійснювати повноваження передбачення. І тут є 16 пунктів, президента взагалі 30 пунктів 106 статті, його повноважень прямих, 30. Тут 16, тобто більше половини він не може. Тобто виконуючи обов'язки не може призначити нового міністра оборони або звільнити теперішнє. Да? Він не може вносити закон про продовження воєнного стану. Значить, він не може, тобто він фактично не, він навіть героям, які воюють і віддають життя на Україну, не може державну нагороду вручити. У мене питання, ми що, хочемо капітуляцію оголосити, реалізуючи цю ідею? А тепер найголовніше. Конституція чітко вказує, що ну ніяких закінчення терміна президента, значить, в конкретній даті немає. Оскільки 108 стаття чітко говорить, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Повноваження президента припиняються достроково в разі. І переписано, коли достроково можна припинити. Смерть, хвороба, відставка добровільна або усунення у порядку процедури імпічменту. Тобто все решта недострокове. Тобто, умовно кажучи, президент, якщо напише заяву, тоді Стефанчук виконує обов'язки. Іншого варіанту немає. Все решта розписано Конституцією. Це така сама історія, коли я чую деяких депутатів, тоді за логікою, так як президентом, виходить, що і Верховна Рада втратила свою легітимність праву, тому що ми мусили провести вибори в останній тиждень жовтня 5-го року повноважень. Ну, вона ж не втратила. Чому? Тому що Конституція чітко розписує, що, по-перше, вибори не відбуваються в період надзвичайного воєнного стану, і, по-друге, що термін повноважень теперішніх депутатів Верховної Ради закінчується після прийняття присяги на першому засіданні новообраної Верховної Ради. Законотворець продумав, що мусить бути забезпечена навіть мирний період, спадковість влади, що не може, ми можемо голяти владу, коли виникла якась ситуація. Тобто оберемо нового президента, тоді цей завершив повноваження. Оберемо Верховну Раду,
цей завершу понад. Тому я є прихильником того, що це шкідлива історія сьогодні, коли з уст українських політиків, бізнесу, серйозних посадових осіб, несеться ця російська єресь про те, що давайте Стефанчука або когось оберемо в Верховній Раді, і він буде виконувати обов'язки президента. Тобто, як би воно не було, ми мусимо мати якраз дійсно в цьому сенсі, якраз виконуючи обов'язки президента, не є повноцінний президент. В тому сенсі, що він не може виконувати вкрай важливі повноваження, які нам потрібні під час війни. Тому в нас є два виходи. Перший вихід – тиснути на президента, якщо дійсно ви так не сприймаєте, ви такі фанати Стефанчука, вірите, що Стефанчук у нас геніальний чоловік, тисніть на президента, він напише заяву, і Стефанчук буде виконувати. Це перший сценарій. Я не прихильник цього сценарію. І другий сценарій полягає в тому, що тоді, якщо ви дуже хочете зараз виборчу кампанію, ви піднімаєте в країні, умовно кажучи, акції, хоча вони заборонені масові, і говорять про те, що ми вимагаємо вибори, бо без виборів президента і виборів до Верховної Ради Україні буде погано. Я теж противник цього сценарію, оскільки я не розумію, як провести чесні демократичні вибори в умовах, коли путінська орда російська нас бомбить. І це два сценарії, проти яких проти. Третій сценарій, на мою думку, адекватний сьогодні. Треба навпаки тиснути на президента, щоб нарешті у нас появився воєнний уряд. Уряд, який буде воювати, а не спати там в кабінеті міністрів, поки курує Офіс президента. Нам треба Офіс президента повернути в режим Конституції. Бо я сьогодні на дискусії був тут, на новини Лайф, тут одному з каналів, і включили одного депутата, який, я подивився, в рейтингу прогульників перші місця займає, умний очень. І він сказав, що ви там не гавкайте, ми маємо програму перемоги, не треба програму діяльності, Конституція нам не треба. Не треба, у нас ніяких обговорень. У нас програма перемоги. Що робить президент? Ви аплодуєте, тільки радійте. Розумієте? То це бред брідовий, умовно кажучи. Якщо в Конституції написано, що Офіс президента – це патронажна служба, вона повинна бути патронажною службою, і це ще війна, чи це мир. Якщо Конституція пише, що Кабінет міністрів – вищий виконавчий орган, він повинен бути вищим виконавчим органом. Тільки в уряді повинні бути люди, яких є довіра суспільства, які розуміють, що треба робити. І програма уряду повинна появитися, бо коли Шмигаль каже про те, що я об'єдную два міністерства, в мене виникає питання, а смисл цього об'єднання? Я теж за об'єднання, зменшення, я про це давно говорю, про радикальне скорочення видатків, але ми повинні розуміти, під що ми це робимо. Нема програми діяльності 4 роки, нема конкретного розуміння, як ми діємо під час війни. Є дебільний бюджет, я перепрошую, з фантастичними видатками на утримання Верховної Ради податкової, де, вибачте, другий рік війни майже по мільярду партії отримують кошти на партійний піар і піаряться і так далі. Ви воюєте і волонтерте, а ми будемо піаром ваші кошти замовляти. Оце треба зробити сьогодні. Оце реальний шлях. Жорсткий в межах чинного законодавства тиск на владу для того, щоб відбулось дійсно оновлення. Не так, як президент каже, ми щось перезавантажимо. Шмигаль казав, два міністерства об'єднаємо. Що зміниться? Як ви два крісла переставити чи два ліжка переставити? Ви скажіть, яка стратегія ваша перемоги? Ви ж критикували Залужного, що нема плану перемоги. А яка ваша стратегія як влади нашої перемоги? Стратегія. Ця стратегія повинна бути підкріплена програмою діяльності. А під програму діяльності ми набираємо відповідний уряд, міняємо ваші кадри, бо в нас є деякі голови військових адміністрацій, які тільки гуманітаркою і грошима торгують і нічого не роблять. Розумієте? Повністю вертикаль влади повинна бути оновлена під ці задачі і далі рухатися до перемоги. Як можна перемогти, якщо ви не маєте стратегії, програми перемоги і не маєте людей, які здатні перемогти в уряді? Цікаву аналогію хтось з американських політологів сформулював владу мовно так. Це рукавичка. Якщо у людини велика рука, то рукавичка розтягується і людина отримує більше влади. Якщо маленька, то умовно повноваження вовтається. У нашого президента велика чи маленька рука? Я думаю, що у нашого президента, на жаль, маленька рукавичка в тому сенсі, що він вже 5 років намагається з цієї рукавички, яка називається шоу-бізнес український, формувати систему влади. Друзі, так не вийде. Зараз же ж не хі-хі-ха-ха, зараз війна, і кращі люди наші гинуть. Тобто треба розірватися, викинути цю рукавичку кудись,
значить, і сказати, сьогодні в Україні є сильні люди, які сьогодні прийшли, наприклад, і забезпечили би воєнне виробництво, воєнну економіку. Є, звичайно. Так що ж їх не взяти? Бо той старший, той був в іншій партії, а той там, мовно кажучи, не хвалив Зеленського і не агітував на виборах. Ну ви нормальні там чи ні? Тобто вам треба, хто вас хвалив, чи вам треба та людина, яка вам воєнне виробництво забезпечить, заводи підніме? Тобто сьогодні, я кажу, що сьогодні треба кадрову політику і підбір людей розширити максимально. Вийти за межі оцієї Бульбашки чи Рукавицької, умовно кажучи, що своїх тільки. Тому що цих своїх 4 роки свій уряд, який все провалив, що можна провалити. Значить, вся команда на рівні центральному, ви подивіться, я згадав, чому я нервуюся по головах військових адміністрацій і так далі. Ви голова військової адміністрації, сьогодні головою обласної військової адміністрації повинні погоджуватися і кап видатки місцевої влади, місцевого самоврядування і так далі. Подивіться сьогодні, що роблять нас міські голови і так далі. Та вони мільйонерами всі стали. Ви подивіться, на слава Богу, відкрили реєстри. Вони ж думали, що реєстри не будуть відкриті. На ЗК проголосували європейська спільнота і українська громадськість заставили подивитися. Міські голови-мільйонери під час війни, авто, земля і так далі. Я взагалі, чесно кажучи, от ви ж знаєте, що в нас по режимі воєнного стану, у нас військомати або центри територіального комплектування мають право на час війни вас брати автомобілі. От, наприклад, в нас в університеті, ну, слава Богу, військомат адекватний, тобто ми підійшли, знайшли компроміс. Ми частину автомобілів, я маю на увазі, ну, БІП, де є голова наглядової ради, ми віддали техніку. Частину залишили, бо нам треба вже на практику студентів візьми, якісь якось їхати. В бізнесу забирають автомобілів. То я пропоную, от те, що ми зараз побачили, міські голови, міністри, депутати Верховної Ради, які під час війни купили автомобілі, треба конфіскувати їх на Збройні Сили України. Бо нам вже бракує автомобілів і так далі. Якщо модні автомобілі, ну продати будуть гроші для Збройних Сил України. На Порше не наїздися воювати. Значить, ті продали і так далі. Тобто, ну друзі, мусять бути жорсткі воєнні дії. А в нас оця бредова риторика, значить, про те, що ви довіртесь, віримо в перемогу. Та при чому тут віримо в перемогу? Треба працювати на перемогу, треба рішення приймати, треба діяти, щоб перемога була. А ви сидіть, донатьте і вірте в перемогу. Ну це ж бред, ця стратегія себе повністю дискредитувала, розумієте, друзі? Тобто треба працювати на перемогу. Якщо якийсь чиновник не здатний, його треба звільнити. Якщо чиновник під час війни купив 10 автомобілів, і його дружина купила там 20 земельних ділянок і маєток за кордоном, так відкрити кримінальну справу проти нього, нічого страшного, буде секретар міськради виконувати рішення, чи заступник і так далі. Тобто ми ж провокуємо, ми накручуємо суспільство. Суспільство кожен день втрачає гроші сьогодні. Сьогодні пенсіонеру ви додали 200 гривень до мінімальної пенсії. Да? До речі, суддям, які в нас хитрі заховались по піджиттєве утримання, да? Не пенсію, ви додали 5 тисяч, у суддів середня пенсія, щоб ви розуміли, буде 100 тисяч. Це нормально з точки зору соціальної держави. Буде в мільйонів пенсіонерів 2 тисячі 300 чимось, і в 4 тисяч суддів буде більше, ніж 100 тисяч. Значить, це що в нас, правий режим воєнного стану? Ви ж маєте право сьогодні обмежувати максимальну суму пенсії заробітних плат, обмежте їх. Так само ситуація і по системі влади. Сьогодні, ну, повинні жорсткі речі бути, а виходить, що у нас, от я тут на ефірі, бо в мене запитують, а чому вирішили об'єднати Міністерство культури і Міністерство спорту? Я кажу, ну, певно, тому що нема в них визначних спортсменів і там культуристів, ну, я жартую, діячів культури, яких призначити міністром, бо у нас півтора року нема міністра спорту. І півроку нема міністра культури, виконуючи обов'язки. І оскільки вони в своїй цій рукавиці, як ви кажете, та шоу бізнесу, не можуть знайти кадрові призначення, а чужих вони не хочуть. Як вони кажуть, чужих не нам, нам свої. Значить, то треба тоді зліквідувати, об'єднати міністерство. Та хто ж сьогодні культура, сьогодні це ключовий амбасадор, який особливо в тих країнах, де впала підтримка України, може відігравати дуже важливу роль. Сьогодні оцей контекст закордонної презентації України відомих людей, діючих культури, повинен бути ключовим. Ви хочете координаційний центр, яким це повинен займатися. Навпаки, підсильте, створіть сильну команду, яка повинна цим займатися. Є що скоротити. Я за скорочення міністерства, за скорочення відом. Але скорочувати треба, як я вже говорив, видатки. Скорочувати треба кількість заступників. У нас, щоб ви розуміли, в Міністерстві освіти 9 заступників. Вони потрібні.
у нас сьогодні у мера Києва 13 заступників. Ви нормальні? Там у мене запитання, значить, з 13 заступників. Сьогодні в ректорів по 10 заступників. Сьогодні багато роботи. Ви 90% часу деякі університети в онлайні викладаєте, значить. А у вас сидять в приймальнях секретарки, машини і так далі. Це ж бюджетні гроші. Тому оце сьогодні важлива така штука, на мою думку, сьогодні. А вийти за межі цієї пане Миколо, у нас буквально 5 хвилин, навіть менше, але я не можу вас не запитати з приводу того, чи справді, що Україна котиться до авторитаризму. В принципі, концентрація влади під час війни, ну, певною мірою норма, але те, що ми бачимо, багато рішень приймаються, ну, просто повз закон, не те що, а інколи навіть наперекор закону. Чи може так статися, що після війни Україна стане авторитарною державою? Ви знаєте, я не бачу такої серйозної загрози. Я бачу загрозу некомпетентності, популізму, охлократизму. Оце велика загроза. Загроза полягає в наступному, що відсутності, ну, якби невігластва. Да? От я знову повертаюся до ефіру. Значить, ну, а що Конституцію виконувати? У нас же є ставка Верховного командувача. Ну, ви нормальні? Ну, як не можна виконувати Конституцію сьогодні? Значить, її хтось відмінив на час воєнного стану чи ні? Правий режим воєнного стану уточнив певні норми, значить він передбачив певне обмеження там політичних прав, вибори, референдум там і так далі. Він обмежив певні права в використанні бюджетних грошей і так далі, і так далі. Все решта ніхто ж не відміняє, ні закони, ні конституція. Тобто оце небезпека, це не авторитаризм, це, я перепрошую, невігластво, але коли треба рейтинг підняти, то тоді виникає ідея, а от суспільство хоче, треба там посадити кого-то там, треба там ще щось зробити. І тут оці некомпетентні, невіглаські, охлократичні, популістські речі, вони вже тоді, елементи авторитаризму, є місце. Ну от я вже проводив приклад, ну якби, може, для слухачів він просто більш цікавіший, да? От історія з футболом. Де футбол, значить, і де тут політика? Ну, щоб захотілося президенту, щоб Єрмаку, щоб Андрій Шевченко, наш відомий футболіст, спочатку очолив міністерство, а потім очолив Українську асоціацію футболу. Да? Значить, для того, щоб він очолив, попереднього очільника взяли, посадили в СІЗО. Ніхто йому півроку він там тримав у Львові, ніхто звинувачення йому не передав, до нього просто не приходили. Переобрали Шевченка, тепер його, значить, СІЗО випустили. Оце небезпечно. Що ви придумали собі в голові яку схему, хочете ви, щоб от у нас був відомий футболіст, очолював футбольну справу. Але для того, щоб його очолити, можна когось посадити, або можна когось і так далі. Оце, звичайно, оця некомпетентність, популізм, він небезпечний. Да, він тоді провокує на незаконні рішення, авторитарні. І це небезпечно. Але я знаю трішки ментальність українського народу, і я вам скажу, що я зараз працюю над новою книжкою, таку буде називатися «Бетка українського громадянина», де є базові речі, особливо для тих, хто приймає громадянство. До речі, там прочитав про сина Андрій Шевченка, значить, цікаво, як він тест дасть на знання української мови, історії конституції, бо всі, хто громадянство отримують, повинні дати тест на знання мови, історії конституції. Так от тих, хто хоче стати громадянином, вважайте, я пишу цей довідник. Да? Так от, я цитую там одного з датських послів, який розповідав про Мазепу. І він каже, що да, я знаю, що цей очільник українців користується великою популярністю, хоча в цих краях, пише він, я знаю, що українці – це така нація, яка ніколи не любить свою владу, завжди, умовно кажучи, критикує і в разі потреби змінює. Тому, коли війна завершиться нашою перемогою, ну, я не вірю, що суспільство дозволить авторитарним тенденціям взяти гору. Тобто сьогодні, що мене найбільш непокоює, навіть не оце елементи авторитарно, а незграбні рішення, некомпетентні рішення, неправові рішення, тому що якщо вони приймаються на центральному рівні, вони провокуються і на місцевому рівні. Тому нам не можна впасти в анархію, нам не можна впасти в популізм, нам не можна впасти в невігластво. Тобто тільки компетентність, тільки продумані рішення, менше говорильні, значить, і піару дурного. Ну, я вже казав, це ж елементарні речі. Значить, ну, заборона політичної реклами. І перший крок, який покаже, що і президент, і Верховна Рада розуміють, що сьогодні політичне протистояння – це другий фронт, і це допомога Путіну, да? Це союзники Путіна. Це буде
підтримка моєї петиції, яку я зареєстрував, про те, що 840 мільйонів на партійний піар йдуть на Збройні Сили в цьому році. Якщо війна, не дай Бог, продовжиться в наступному, ще 840 мільйонів. Уявіться, вже більше 1,5 мільярда ми з вами назбирали. А під час війни у нас парламентські партії отримують мільярди грошей на свій піар, і вони говорять, ви там донатьте, не розслабляйтеся. Значить, а свої кошти, значить, вони вважають, що вони заслужили піаром займатися. Тому робота щоденна, компетентна, правова, а не піар на війні, який, на жаль, сьогодні домінує у дуже багатьох посадовців і дуже багатьох політиків. Ви можете долучитися та стати нашими спонсорами, зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою QR-код, тож пройшовши за посиланням, ви можете оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць або за 3 долари. Якщо дивитесь нас за кордоном, також, друзі, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, це важливо, коментуйте будь-яке відео.